Була тривога, ракетний обстріл, і ну, ми спочатку були в коридорі, і це нас врятувало, мені здається, тому що вилетіли вікна, коли поруч чи то збили, чи то це осколок, я, чесно кажучи, не знаю. І просто вибуховою хвилею вибило всі вікна в будинку з тієї сторони, де це сталося. Яка в тій кімнаті мала спати моя мама, але я її вчасно попросила перейти в коридор. Це нас врятувало. Почалася тривога, було дуже гучно. Работало ПВО, а потім жах. Гагахнуло, вікна повилітали, дом підпригнув, можна сказати. Все, нові окна будуть, все. Не кинете, все нормально. Не надо, все, заклеїлося, все. Бабушки віддала, все. Проклят этот Путин. Что он наделал в моей родине? Что он наделал в моей Украине? Ой, Бог мой, Боже мой. Ой. Ой. А все равно мы победим. Все равно мы победим. Я верю в нашу победу. Все равно победим. Обзор краще.